por shohim se si Ukraina si të kanë vazhduar të bajnë kontrolin e disa teritoreve dhe ritirimuarin ato për kunder forcave të jashtëzakonshme, jashtëzakonshme të mdoja të rusve. Dua të nisi me historinë e Viktorias e cila bashkëshortin e ka në luft për momentin. Si ka ardhur këtu dhe në çfarë gjendje, në cilën zonë është bashkëshorti i saj pikrisht në luft, është ushtar atje? Вика, начнем с вас. Расскажите вашу историю, где сейчас воюет ваш муж и как вы добирались до Косово? З перших днів, коли почалася війна, практично відразу до нас зайшли окупанти на нашу територію. І відразу ми відчули, що таке життя в окупації. Було дуже складно, тому що не було можливості навіть виїхати. З одного боку Росія, а з іншого якраз йшли бої, нікого нікуди не пускали. Ще що ми в штірку, нга діта тепер територію чутити тем, ашт Луганську, ашт пуштуар при філіміт, ves kemi pas as rugdalje, se nga njën e nant kemi pas Rusi, në tjetër ant ushtri ruse. І складно було ще й те, що ти не мав можливості працювати і доносити інформацію людям, адже не було ні інтернету, ні мобільного зв'язку, зовсім нічого. З ким пас ми всі ми важдуме пуну, всі газетарці, з ким пас телефони, з ким пас рієтат інтернети, курджос, з ким пас абсолютно. Такої ситуації відчуває себе як в пасті, тому що не можеш нікому допомогти і бути принести якусь пользу людям. Ке ж тепер не весь курс, все ти смунеш мій міп дімен тон сі газетарами інформатен. А потім я весь час шукала можливість виїхати з окупації. І нарешті це вдалося. Спочатку моя керівниця першою проклала шлях. Він був дуже ризикований, адже довелося їхати через Росію. Кемі пас руга не в штір, перменталь нга територія та пуштуара, по маспари дуль дрейтори шаїме, пастай мка трегу сі, чуші кемі мунсі медаль нга території, по кьо ветем не рук при території Русіс. Багато хто, кого вони повертали, і якщо знаходили десь по спискам, людей повертали, в фільтраційні лагеря відправляли. Кемі пас шуме в штір, сепсе на камор п'ють є уштрія русе, до нєрзет кан кти прап, до нєрзет кан лію мейк. До того ж, коли я їхала, я вивозила із свого сина, він в мене студент університету внутрішніх справ, поліцейського університету. Є медаль се башко ме діален темсе, а я ще кадет університетет МПБ. Дуже добре, що ще хочу відзначити, що українська спільнота, вона журналістська, вони допомогли мені теж виїхати, тому що було потрібно зібрати велику суму грошей, яку я на той момент не мала, із-за того, що була в окупації. По дhe асоціони газетарве се башко на кандиму, сепсе ашт фінансіаришт па мундур пър му іш ме пър балу. Тобто зі сієї України відкликнулись колеги і допомогли мені сину виїхати. Колегат нга те джес Україна, те крейт Україна с на кандиму, ме млєт тхола. Коли ми їхали вже на кордоні з Росією були, і там перевіряли нас, то мого сина забрали на фільтрацію на 5 годин. Курна камор п'ють уштрія руса, діалін там і камор уштрія, ми мар енде інтервіст пер песор. Це було дуже ризиковано, адже я журналіст, син студенту такого університету внутрішніх справ, і чоловік теж з військами пов'язаний. Тобто, я не знала, чим це закінчиться. Я ж закінчити ризик шме, але у не пата шум дєні атки, чи сепсе у не ям газетара, діалі їм студенти університету МПБ, але бури їм ка лідія ме уштрі. Ось атє, тут на тригой пака шум пер бурневе, це все бесой, і па інформата біля дура і пар. Про вашого мужа, який, де він зараз воює, якщо це не секрет? Це Запорізька область зараз.
Буряємо пер моменти на регіони Запоріжжя, ту люфту. Поки там, поки не перевели. Пер моменти аж атє. Я дотикнемі, це все шоймче. Ну, насправді все добре обійшлося, і син там якось вів цих ФСБшників, щось їм там розповів таке, що він ще не, навіть не студент, а ще школяр. По удашт меганю діалемсе, у неенде кам штатам ветвєт, але я... Вів себе спокійно, і тому, ну, його пропустили, але за ці 5 годин я думала, усіл шумечет, поркет пасору на Мендова чекаме лютне. За ці 5 годин ціле життя промайнуло так. Каже, є там кашку поркет пасор. Але кошти діалі теж? Де ваш син зараз? Зараз він навчається, продовжує навчання в Івано-Франківську, в університеті. А й ваш дон ме студію, не кет університет, на Івано-Франківськ. Ка далі про газона ерзичме, ось ксвер на університет.